Цей тиждень був насиченим. На події впродовж наступних півгодини розповімо про найважливіші з них. Мене звати Алла Спрінчинат. Розпочинаємо програму «Чернівці тиждень». Резонансне вбивство, про яке цього тижня говорила вся Буковина. Спочатку катували, а потім застрелили. У власному будинку вбили 53-річного бізнесмена. Трагедія сталася ввечері 8 грудня. Про подробиці кривавої стрілянини розповість Марина Черней. Трагедія сталася у селі Годилові Сторожинецького району. До будинку буковинського бізнесмена пізно ввечері увірвалися невідомі. Зв'язали подружжя та почали катувати, вимагаючи гроші і коштовності. З неофіційних джерел стало відомо, що 53-річний річному господарю вдалося вирватися. Він з власної мисливської рушниці застрелив одного зі зловмисників і встиг вибігти на подвір'я. Та там його наздогнала смертельна куля від іншого нападника. Правоохоронців на місце злочину викликали сусіди, які почули постріли. Був здійснений збройний напад на сім'ю підприємця з метою заволодіння цінностями. Під час нападу було завдано смертельних поранень як господару приватного будинку, так і одному із нападників. Окрім того, до лікарні було госпіталізовано дружину бізнесмена. Дружина постраждала, знаходиться вдома, в неї також є тілесні ушкодження. За непідтвердженою інформацією, загиблий займався нелегальними валютними операціями. У селі кажуть, що сім'я була благополучна, у Годилові проживають більше 5 років. І раніше прикрих інцидентів з ними не було. Те, що сталося, людей шокувало. Я особисто знав людину. Це моя родина досить гарна. Не було нарікань ніяких. Дійсно, велике горе трапилося до нас. Односельчани потерпілих сподіваються на оперативну роботу нової поліції. Мають надію, що якнайшвидше знайдуть та затримують зловмисників, бо кажуть, страшно навіть на двір виходити. Налякані. Ми всі чекаємо відповіді, щоб вони зараз нам дали відповіді, що сталося. Правоохоронці на місці злочину працювали всю ніч. Повідомляють, поки що з'ясовують, скільки було нападників. Невідомо й те, чи вдалося зловмисникам пограбувати будинок загиблого. Наразі тривають слідчі дії, а тим часом полісмени закликають. Звертаємось до всіх для того, щоб допомогли встановити особу злочинця, так як він на даний час не встановлений, і сприяти, якщо хтось щось якась відома інформація, тільки будемо раді. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Збери документи, перевір свої нерви на міцність, вистоявши в чергах, а потім чекай. Це звичайна процедура оформлення субсидій в Україні. Ще не так давно допомогу отримували малозабезпечені громадяни. Але тепер за цією пільгою звертаються люди, які працюють. Наталя Гатеш докладніше. Нині понад 4 мільйони 800 тисяч українських родин вже отримують субсидії. За словами експертів, ще близько 200 тисяч заяв на розгляді. Щоправда, анонсована урядом спрощена процедура оформлення субсидій на практиці не зовсім проста, адже люди як відстоювали черги, так і продовжують це робити. Як бігали за довідками, так і бігають далі. Аби зекономити на комуналці, буковинцям доводиться втрачати час та здоров'я. З 10 часов я стою, от тільки зараз я по справку, що мені треба, ще за одною справкою сходити з горгаза, а там ще які очереди, і отак от хождення по мукам, а я еле хожу. Пані Наталя намагається розібратися з документами, вона з малозабезпеченої родини, тож хоче оформити соцдопомогу. А щодо субсидії, то жінка вже пройшла спрощену урядом процедуру ще влітку. Субсидія була оформлена по август, але відповіді до сих пор немає. Шевченківський район найбільший у Чернівцях за численністю населення, тож живі черги у міському соцвідділі на оформлення субсидій тут – звична справа. Раніше був графік, все було раніше. Ну, зараз відмінили. У вузенькому приміщенні люди топчуться з самого ранку. Чернівчани неабияк обурюють за духа годинні черги то біля одного віконця, то біля іншого. Мало того, ще й не всі з них працюють. 3-4 окошки працюють. А всі не закриті. А зачинені вони, бо соцпрацівники звільнилися, працювати нікому, кажуть фахівці. І спеціалістів у нас немає. У нас з таким темпом роботи шаленим, у нас звільнилося 4 спеціалістів і сильних. Зараз молоді дівчата, відповідно, уникають, що все. Не спеціалісти працюють по місяцю, у нас півтора. Працівники соцзахисту Шевченківського управління в місяць приймають понад 2,5 тисячі чернівчан. Переконують, працюють за принципом конвеєра. І не всі витримують такого навантаження. Навіть волонтери, які взялися допомагати, довго не протрималися. Волонтери долучалися, але були вони півтора дня. Одна швидка забрала одного нашого волонтера. Розумієте, у нас шалений ритм, у нас навіть
більше, ніж конвейер. Такі умови оформлення субсидій для працівників соцзахисту, так і для людей – перевірка нервів на міцність. Чернівчани ж нарікають на ведмежу послугу уряду. Кажуть, ціни на комуналку високі, їжа, ліки, життя – все подорожчало. І додають, хотіли побачити, як сам прем'єр виживав би в таких умовах. Я не знаю, як влада думає. Хотілося б, щоб вони так постояли в черзі, як ми тут стоїмо, і дати їм таку пенсію. Вони щоб дали нам свої зарплату хоч на місяць помінятися, щоб вони побачили, побули в нашій шкірі. Наша влада не думає за людей. Ні одна, ні попередня, ні, а це тим більше, взагалі зганяє нас. Де ж таке, хто таке вийдів на 1000 гривень і такі комунальні дороги? Для європейців, які виходять на пенсію, життя лише починається. Вони живуть для себе, подорожують, відкривають світ. А наші зводять кінці з кінцями. Українці, які пропрацювали десятки років, мають понад 1000 у місяць. Багато від держави вони не просять, а тільки... Щоб могла і на ліки мати гроші, і заплатити за квартплату, і десь віддихнути, і щось хороше, і поїсти. Тому що ми старі люди, нам не вистачає вітамінів, білки, усього, а ліки, які дорогі в нас. А поки українцям залишається оформляти субсидію, оскільки сплатити самотужки за газ вони не в змозі. Розміри субсидій для тих людей, хто має індивідуальне опалення, сягають 2, 3, 4, 5 тисяч. Найбільша субсидія в Чернівецькій області сягає 10 400 гривень. У Сторожинецькому районі багатодітна сім'я у великому будинку. Нині в Чернівецькій області цією державною допомогою вже користується понад 92 тисячі сімей з 96 тисяч, визначених українським урядом. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь. Коли субсидій від держави бракує, доводиться шукати шляхи економії. Накип на чайнику плюс 30% до витрат на електроенергію. Довгі штори і меблі біля обігрівачів – мінус 20% теплової енергії. Знаючи такі неочевидні побутові секрети, буковинці можуть зменшити рахунки за комунальні послуги. Далі Ірина Шевчук розповість, як це зробити. Навчитися економити на комунальних послугах під сили кожному. Все починається з малого, розповідають експерти. Люба економія, любі якісь дії, вони починаються саме з змін отут. Після усвідомлення того, що економити можливо, варто перейти до дій. На цьому шляху допоможуть деякі хитрощі, як, наприклад, купівля правильних лампочок. Зараз є дуже недороге ледівське освітлення, котре їсть в 10 разів до 10 разів менше менше енергії електричної. А от звичка вимикати прилад з розеток може зменшити рахунок за електроенергію на 8%. Зекономити на воді допоможе посудомийна машина, адже це мінус 15 тисяч літрів води на рік. Посудомийна, це як би це не звучало, ніби така більша інвестиція, здається, по грошах, але посудомийна машина, вона економить воду. Сучасна якісна сантехніка – ще один секрет. Проте не всім вона по кишені. А от закручувати кран, поки чистиш зуби або намилюєш посуд – справа одного руху руки. В експерта також є декілька секретів, як економно зігрітися взимку. Не ставити дуже великі такі гарні панські штори, які перекривають батареї, поставити фольгу заді батареї радіаторів, да? Вона буде відбивати тепло. Це просто щілини між вікнами, котрі є, подивитися, як їх заклеїти простим папером, чим там є купа різних методик. За словами Віктора Гищука, зекономити можна і використовуючи гарячу воду. Приміром, придбати додатковий прилад для бойлера вартістю до 300 гривень. Це застосовувати реле часу, тобто це штука, котра ввімкне вам бойлер за годину до того, як ви прийдете додому, вона коштує в районі 200-300 гривень. Зігрітися взимку також допоможе чай. Щоправда, варто пам'ятати, чайник з накипом потребує на 30% електроенергії більше, аби розігріти воду, ніж чистий. Кілька таких варіантів, які дуже-дуже легкі. Необхідність економити чернівчани усвідомлюють, проте не всім вдається це зробити. Ну, стараємося заощаджувати там, світло вимкнути, там менше користуватися водою. Економії не виходить. Не може людина менше митися, менше грітися. Раціональне використання комунальних послуг – це не лише справа кожного окремого громадянина. Йдеться і про газу та енергонезалежність України. 2 мільйони українців просто почнуть вмикати пральні машинки в нічний або в час ранішній, то ми відмовимося від закупівлі російського газу. Нині ж буковинцям залишається сподіватися, що зима буде не холодною, оскільки зменшувати вартість компослуг уряд поки не планує. Ірина Шевчук, Микола Астафі, Чернівецький промінь. 5 тисяч доларів і санаторій в кишені. Пропозиція вигідна та незаконна. Цього тижня у центрі Чернівців посеред білого дня ловили хабарника. Про злочин і кару по-чернівецьки дивимося разом.
Арбітражного керівника, який хотів нажитися на незаконній діяльності, викрили співробітники СБУ спільно з працівниками прокуратури. Розпорядник майна пообіцяв приватному підприємцю посприяти у безперешкодному придбанні приміщення колишнього санаторію, який належав одному із підприємств Кіцманського району. У бізнесмена за свою допомогу арбітражний керівник вимагав $5000 США. Під час передачі більшої частини цих грошей його і затримали у центрі міста. Прокуратурою області розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. І наразі проводяться невідкладні оперативно-слідчі дії, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу цьому арбітражному керуючому. Затриманому загрожує ув'язнення на строк від 8 до 12 років, розповідають у СБУ. Крім цього, у разі доведення вини чоловіка позбавлять права обіймати певні посади чи займатися певними видами діяльності до 3 років із конфіскацією майна та спецконфіскацією. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Герой попереднього сюжету на час слідства перебуватиме під домашнім арештом. А міг би чекати на вирок суду у найкращому слідчому ізоляторі в Україні. Принаймні, такий висновок після перевірки Чернівецької установи виконання покарань номер 33 зробили експерти. Чому тоді цей заклад владники хочуть закрити і яка його подальша доля після ліквідації, знає Ірина Шевчук. Нещодавно міський голова припустив, що на місці слідчого ізолятора номер 33 у центрі Чинівців може з'явитися готель. Водночас у розпорядженні Кабінету міністрів щодо ліквідації закладу вказано – будівля в аварійному стані. Що ж чекає потенційних інвесторів за зачиненими дверима – подивимось. Нині у Чернівецькому СІЗО перебуває близько 170 ув'язаних. Серед них чоловіки, жінки та неповнолітні. Ось так виглядає жіноча камера. Тут є ліжка, туалет і душ. За словами експертів, котрі нещодавно перевіряли установу, умови в Чернівецькому СІЗО відповідають не лише українським стандартам, але й європейським. Що ми побачили? В камерах проведен ремонт. Ми обійшли практично всі камери, ми заглядували в кожну камеру. В Чернівецькому слідчому ізоляторі камери приводяться к соответствию к європейським стандартам. Ремонт зробили і в медичній частині. До прикладу, стоматологічний кабінет оновили 2 роки тому за власні кошти установи. В медицинській частині є оборудовані кабінети, є необхідні лікарства. Проблем у заключених в ході бесіди виявилось, що попасть на прийом к врачу і отримати медицинську допомогу, проблем нет. Як розповіли в самій установі, на одного ув'язненого тут виділяється 18 гривень 40 копійок, а на хворого – 13 гривень 17 копійок. Приготували на першу страву борщ, на другу страву перлова каша, зажарка з м'ясом, куряче м'ясо і соління, потасоне, які кожен сьогодні отримує на обід. Є у Чернівецькому СІЗО і власна пекарня. Кожен ув'язнений щоденно отримує 3/4 буханки хлібу. Особливу увагу привертає і бібліотека в установі. В бібліотеці велике кількість книг, більше 3000 екземплярів. Є законодательна обновлена література, тобто нові кодекси. Все є. Попри те, що заклад відповідає усім стандартам, його впродовж найближчих років закриють. Справа у тім, що в жовтні цього року уряд погодив ліквідацію закладу. Причина – аварійний стан будівлі, а також близькість до пам'яток ЮНЕСКО. Ми, моніторингова група Національного превентивного механізму, не виявили аварійного стану приміщення. Також факт аварійності будівлі спростовує керівник установи. Аварійності будівлі немає, оскільки не було, немає на одного висновку експертної будівельної компанії, яка би проводила перевірку. Водночас у Чернівецькій міській раді вже задумались над тим, що ж з'явиться на місці слідчого ізолятора у центрі міста. Зокрема, нещодавно Олексій Каспрук припустив, у приміщенні СІЗО відкриють готель. Таку ідею підтримують і в департаменті економіки міської ради. Ми прогнозуємо, скажімо, можливі варіанти. Це можливо використовувати його під готель або по інший якийсь такий комплекс, пов'язаний з обслуговуванням людей, наданням послуг. Тобто це може бути і там і клуб, і так далі. Щоправда, спершу владникам доведеться знайти інвестора, котрий побудує за межами міста інший слідчий ізолятор. Про своє ставлення до СІЗО в центрі міста розповіли також пересічні чернівчани. Взагалі-то, якщо дивитися з спільної точки зору, то напроти школи тут в центрі, я думаю, СІЗО для суспільства трохи негативно впливає. Як це може бути основа виконання покарань в самому центрі міста? Не потрібно його ліквідовувати, тому що він нікому не заважає, тут
безпека. Зрештою, що буде в майбутньому з найкращим слідчим ізолятором в Україні, побачимо. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Герої не вмирають. У Чернівцях почесними нагородами за відвагу відзначили двох чернівчан-добровольців, які загинули під Іловайськом – Леоніда Петихачного та Олексія Буравчикова. Медалі родинам загиблих вручив командир батальйону «Донбас» Олександр Шипілов. Більше розповість Марина Черней. Аби не забули, віднині про героїзм чернівецьких військових добровольців з позивним «Броня» та «Відмідь», які загинули під Іловайськом, їхнім родинам нагадуватимуть ось ці медалі за відвагу. Відзнаки вручили посмертно Леоніду Петихачному та Олексію Буравчиковому. Це внутрішня нагорода батальйону «Донбас», визнана на рівні з найвищими державними, кажуть військові. Тому родинам загиблих ці нагороди вручив командир взводу інспекторів батальйону «Донбас» з позивним «Росомаха», який приїхав до Чернівців із Маріуполя. У нас ще одна із відзнак «Іловайськ-214». Це відзнаки, які зробили люди, самі люди. Приложили внимание к этому, заботу сделали, то есть, по крайней мере, значит, помнят, значит, это не даром было, значит, оно нужно было, это все, что произошло. Я знаю, що ця нагорода була би дуже важлива для, власне, для мого чоловіка, тому що він гордився, він дуже хотів батальйон «Донбас», він гордився цим званням. Обидва буковинці загинули, вибираючись із Іловайського котла 29 серпня 2014 року. Військові той день згадують, здригаючись. Коли зайшли в цей зелений коридор, їх буквально зі 100 метрів почали розстрілювати в упор. З танків, самохідних артилерійських установок, гранатометів. Втрати були дійсно величезні. Патріотизм, різні погляди на життя та різний соціальний статус. Але мета одна, розповідає про добровольців батальйону «Донбас» їхній товариш. Вийти на кордон держави Україна, Російська Федерація, і щоб ця війна ще влітку повинна була закінчити. Окрім того, відзначили і бійців батальйону спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України. Нагороду також отримала волонтер Наталя Савка. Марина Черней, Андрій Дорчук, Чернівецький промінь. Вони ще зовсім маленькі. Дехто з них навіть не вимовляє чітко всі літери абетки. Однак вони вже знають гімн України, народні пісні та по-своєму розуміють, що таке патріотизм. Дошкільнята у вишитих сорочках з піснями та щирими посмішками привітали військових з Днем Збройних Сил України. Наталя Гатеш докладніше. Своєю позитивною енергією та радістю ось ці малята поділилися з військовими. Візит вихованців ДНЗ номер 36 для пацієнтів госпіталю був приємним сюрпризом. Дітки залюбки розповідали віршики. Подивись на видно, колі ми змінилися ліси. Хто це і золотий коля, так бависто покласив. Дарували щирі посмішки, а ще разом з військовими взяли участь у своєрідній арт-терапії. Спочатку малеча та військовослужбовці обирали колір фарби, який відповідав їхньому настрою, а потім долоні змащували барвами і відбиток залишали на папері. Поки малята гомоніли та бігали, чоловіки згадували своїх побратимів, які наразі перебувають на службі, та говорили про війну на сході. Це політична внутрішня війна. Це є відмивання грошей. Більше нічого не скажу. У пана Григорія нині останній день у госпіталі. Вже незабаром планує повернутися на службу. А от для Олександра Кримського з Хмельниччини це четвертий день у лікувальному закладі. Каже, привітань зі святом приймав чимало, але слова вдячності від дітей звучать по-особливому. Дорослі теж там щось там розказали, там приємне щось сказали там. А діти, це, ну, подивишся на них, вже радісно на душі стає. Не треба, щоб там вони щось там розказували чи там щось робили. Вони вже самі от, своїм присутствием такі радість на душі дають. Чоловік вперше відзначив це свято на лікарняному ліжку, з посмішкою розповідає, 6 грудня у госпіталі ніколи не забуде. Лікарняна койка там з таблеточками, ну таке. На святі були присутні і волонтери. Пан Роман понад рік відслужив у Попасній, що на Луганщині. Тож, як ніхто знає, що потрібно там на сході і тут, на мирній землі, після демобілізації. Розповідає, держава начебто законодавчо і передбачила допомогу бійцям, але на практиці цю підтримку треба вибивати. Також відчутний спад пожертв на армію, бо українці стали біднішими. Якщо раніше люди, більшість самі пропонували допомогу, то тепер вже треба ходити випрошувати це все. Ну, у нас в організації не дуже так це відчутно. Чому? Тому що ми займаємося більше правовою, соціальною і юридичною допомогою. Воно не
ми як надавали це на безкоштовній основі, так і до сьогоднішнього дня. Війна на Сході продовжується, тож допомога людей вкрай необхідна. Хтось підтримує військових матеріально, а от дітки – морально. Відбитки долонь, які залишили малеча та військовослужбовці, зберігатимуться у дитячому садочку, переконують вихователі. Адже діти повинні з дитинства привчатись до патріотизму та знати, хто такі захисники вітчизни. І надіємося, що нашим солдатам було дуже приємно, і вони щиро отримали той позитив і ті емоції, такі сонячні, такі гарні, як і ми. Тому хай Бог благословить Україну і нас всіх. Заняття арт-терапії завершили, тож дітки приступили до кістечкового сеансу. Адже у госпіталь хлопчики та дівчатка прийшли не з порожніми руками, вони з собою принесли військовим гостинці. У кошику пампушки, печиво, тістечка – це солодощі, які випікали дітки разом з вихователями садочка. Ми пекли з ними, але ми не казали, для чого ми це все робимо. Вони зайшли, це було для них несподіванкою. На цьому сюрпризи не закінчилися, дітки ще й заспівали. А наостанок пообіцяли, що це не останній візит і вже готуються знову здивувати військових. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь. Сузір'я надії зібрало у Чернівцях талановитих буковинських дітлахів. В обласному Муздрамтеатрі відбувся 23-й фестиваль творчості дітей з особливими потребами. Про ікони з бісеру, картини з сосни, липи та вишні і творчість, яка заспокоює, дізнавався Павло Монахов. Зберігайте спокій і вишивайте бісером. Кобзаря. Це Шевченка я вишивала приблизно 2 місяці. Вишивала чеським бісером полухрестиком. Дев'ятикласниця Єлена каже, цьому ремеслу вчилася місяць. Вишиваного Шевченка виготовила на уроках швейної справи. Запевняє, освоїти цю техніку може кожен. Якщо щось не виходить, то головне не нервуватися. Дівчина хоче стати перукарем, але вишивці обіцяє не зраджувати. 14-річна Катерина показує, як створювала свій райський сад. Беру спочатку нитку з голкою і в нитку сваляю я бісер. І вже так вишивається з початку, наприклад, знизу і вверх починається. Якщо не знизу, то береться з боку. Цю картину дівчина вишивала на заняттях у клубі «Паросток». Розповідає, таке хобі не лише приносить задоволення, але й знімає напругу. Після школи, коли ти там написала якийсь контрольний і боїшся, що якась погана оцінка буде, просто береш роботу і вишиваєш, ти просто-напросто заспокоюєшся. У майбутньому Катерина хоче стати юристом і морально вже до цього готова. Я не люблю строгі костюми, але буду носити. Своє захоплення обробкою дерева десятикласник Юрій планує перетворити у професію. За 3 роки хлопець освоїв техніку інтарсі. Цю картину з декількох порід дерев він зробив за мотивами поеми Шевченка «Сон». Щоб це все відобразити, треба брати різні породи деревини, вкладати їх як мозаїка, вирізати окремо. Підганяти. Через брак електроінструментів хлопець усе робить вручну. За словами Юрія, найважче йому піддається сосна. Найлегше працювати з липою, тому що вона найм'якша і в неї немає текстури, її можна морілкою обробити, вона дає те, якби колір застарілого. 13-річна Ірина представила на виставці свої картини. Буковинку в гусульських строях, українські вінки з маками та водні пейзажі. Каже, стимулом для творчості є добрий настрій. Спочатку, звісно, ескіз, потім за 2 тижні, 3, може бути намалювати я, якщо мені захочеться. Якщо не захочеться, може бути місяць-два. Без настрію нічого навіть не хочеться робити, якщо немає настрію. Цьогорічний фестиваль «Сузір'я надії» у Чернівцях приурочили до Міжнародного дня інвалідів для підтримки творчих дітей і молоді. Чому захід називається «Сузір'я надії»? Тому що, власне, ми закликаємо до того, що в кожного з нас має бути надія. І чому «Сузір'я»? Тому що кожен з нас знає, коли зірочка падає, здійснюється бажання. На небі сотні, мільйони зірок, і, власне, ми надіємося, що мрії всіх дітей збудуться сьогодні. На захід приїхали понад 200 дітей з усіх районів області та міста Чернівців. Крім виставки робіт, учасникам фестивалю показали виставу «Пригоди морського вовка» та підготували пригощання. Ми будемо вручати їм також подарунки. Солодкі і теплі. Тобто пледи, щоб зігрітися, і солодкі, щоб трішки себе порадувати. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вугасті і Чотирилапі потребують вашої допомоги. На площі філармонії волонтери влаштували акцію «Діти в підтримку безпритульних тварин». Як маленькі чернівчани закликали допомагати пухнастим безхатькам – у сюжеті Олександра Докіїна. На площі філармонії гамірно десятки дітей прийшли на свято, аби звернути увагу людей на безпритульних тварин. Хтось підготував віршик, хтось пісню. 9-річна Ліза прийшла на захід разом з друзями. Це плакат в захист всіх бездомних тварин, яких покинули люди. Батьки Лізи не в захваті від ідеї завести домашнього улюбленця, а дівчинка про тварину мріє. Любую тваринку, лише би вона в мене була. Серед захисників бездомних і 12-річна Юля, котра не має домашнього улюбленця, але дуже хоче песика. Дуже жалко всіх тих тварин, які бездомні. Мені дуже приємно було подивитися на цих маленьких собачок, мені дуже їх жалко. Я хочу зробити все, щоб вони знайшли собі господаря. На святі кожен охочий мав змогу взяти собі додому кота чи собаку, яких принесли активісти. Юля привела на площу філармонії Чорнушку, яку з вулиці забрала додому дочка близько 2 місяців тому. Полікували, помили, обробили, тепер шукаємо добрі руки. На жаль, дівчатка в нас це проблема, тому що люди не знають, що є стерилізація. В місті працює програма безкоштовної стерилізації. Влаштували акцію благодійна організація «Захист безпритульних тварин. Не будь байдужим» та Всеукраїнський благодійний фонд соціального розвитку «Час жити». На площі організували концерт «Розваги для дітей». Тут же власники Чотирилапих мали змогу зробити зачіску своїм улюбленцям. Общий начос, приведем порядок прическу, яка була до, щоб не було ніяких ні сосулів, нічого. Пушиста і красива шерсть. Захисниця тварин Анжела Косован розповідає, що однією з цілей акції є привернення уваги до притулку для тварин, котрий досі не збудували. І, як вважає активістка, в цьому році навряд чи завершить будівництво. Діти виявляють своє бажання про те, що в місті на кінець добудувався притулок і тваринки не мерзли на вулиці зимою. Тваринки, вони теж живі істоти, і проблема того, що вони з'явились на вулиці, це все ж таки люди, які беруть, пограються, потім викинуть, таким чином їхня популяція не зменшується, а тільки розростається. Активісти тримають у себе по декілька собак і постійно шукають для них господарів. Для усіх тварин вдома немає місця, а ситуація з безпритульними погіршується. Кількість зростає все-таки. Людей просто немає ні часу, ні фінансів утримувати тварин. На святі діти брали участь у конкурсі, відгадували породи собак, загадки про тварин і отримували за це призи. Олександр Докіян, Максим Димко, Чернівецький промінь. Головна ялинка області вже на Соборній площі. У середу о 6:30 ранку працівники тресту зеленого господарства вирушили за нею на Вижниччину. 21-метрову лісову красуню знайшли на галявині за берегометом. Як встановлювали новорічне дерево і як його хотіли прикрасити чернівчани, дізнавався Павло Монахов. До Чернівців дерево привезли близько половини 5:00 вечора. Колона з 6 машин супроводжувала автомобілі Державтоінспекції. Була чуть-чуть така несприятлива погода, але заморозки дозволили нам з найменшими там втратами доставити її сьогодні на площу. 57-річну ялину європейську зрубали у селі Зріччі на території Вижницького держспецлісгоспу АПК. Це підприємство понад 7 років поспіль постачає головні новорічні деревця для чернівців. На зрубування та завантаження цієї ялини на Урал у працівників тресту зеленого господарства та лісівників пішло декілька годин. А ще це новорічне дерево їм довелося привозити через річку Сірет. Сьогодні ми її встановлюємо в стакан, завтрашнього дня почнемо її підшивати, підбивати гілками, додатково, які ми привезли з лісу, і маленькими ялиночками, також, щоб вона була симетрична. Робитиметься до кінця тижня, а вже з 14 грудня за прикрашання новорічного дерева візьметься чернівецька дизайнерка Наталія Бортіян. Чернівчани вже діляться своїми побажаннями щодо того, якою має бути головна ялинка. Веселою, яскравою, різнокольоровою. На сьогоднішній день, оскільки все дуже патріотично, то можливо в якихось таких патріотичних стилях. Я би поставила на верх ялинки новорічну зірку. Буде гарно в будь-якому випадку, як би її не прикрасили, ця лісова красуня. Але я теж більше схиляюся до патріотичних кольорів. А от декому для повного щастя на ялинці не вистачає фіксиків маленьких. Крім головної ялинки, у кожному районі міста, зокрема на Гравітоні, біля Бювету на бульварі та у Садгорі, прикрасять маленькі новорічні деревця. А на центральній площі встановлять декілька біля Різдвяної шопки. Втім, не це головне, вважають люди. Ялинка як ялинка, а от свято, щоб це принесло якісь нові сподівання, багато добра в нашій країні і взагалі. Дітям. Саме головне, щоб діткам було весело біля неї, щоб
так сказати, був тут чи Дід Мороз, чи Святий Миколай. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Таким був тиждень, що минає. Про події наступного команда Чернівецького променя розповість вам у найближчих випусках новин. Це була програма «Чернівці. Тиждень». І я, Алла Стрінчина. Побачимось.